На розі проспекту Добровольського і Кишинівської «Жигулі-8» влетіла в іномарку, проїжджаючи на червоний сигнал світлофора. ДТП сталося ще 20 червня, але записи з камер відеоспостереження оприлюднили в мережі лише сьогодні. На щастя, пішоходи, які в цей час переходили дорогу, в останню мить встигли відскочити. У якому стані водій обох автомобілів, наразі невідомо. Зазначу, що це не перша аварія на цьому перехресті.